Луценко. НАБУ відмовляється брати справи ГПУ. Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що Національне антикорупційне бюро відмовляється брати справи ГПУ. Про це він заявив на міжнародній конференції щодо Кримінального процесуального кодексу у середу, 22 листопада, під час обговорення проблеми нового КПК, передає УП. Наразі не йдеться про те, що ГПУ відмовляє НАБУ у передачі будь-якої справи. Навпаки, у мене накопичуються десятки відмов НАБУ брати до свого провадження ті чи інші кримінальні правопорушення, сказав Луценко. Він також наголосив на існуючій проблемі, встановлених новим КПК особливостях визначення підслідності, зокрема, між НАБУ та ГПУ та іншими органами. Це поєднання складів злочинів, суб'єктів їх вчинення, розміру шкоди, предмету злочину, це створило умови для постійних спорів про підслідність, сказав він. За його словами, спочатку вважалося, що підслідністю НАБУ будуть справи, де є й сума збитків, і кваліфікуюча ознака службовця категорії А. Пізніше НАБУ ухвалило рішення, що або принцип не працює, буде працювати, а пізніше навіть у випадках, коли є і вони також відмовляються, брати справу, РЕД, сказав Луценко. Він наголосив, що це треба врегульовувати. Ба більше, очевидно, треба чітко виписати, хто має вирішувати спори про підслідність і який порядок цього вирішення, підсумував Луценко. Раніше повідомлялося, що викривальними показаннями екс-працівниці Національного агентства з протидії корупції, НАЗК, Ганни Соломатіної про фальсифікації перевірок декларацій топ-чиновників її відомством займеться Служба безпеки України. За матеріалами сайту news.gr.com.